Змарнілий і виснажений – так виглядає Володимир Балух після майже 100 днів голодування. Фото із сьогоднішнього засідання окупаційного суду в Криму оприлюднив голова ЦВК Курултаю Заїр Смедля. Більше того, Володимир Балух сьогодні оголосив сухе голодування. За словами громадського захисника Балуха, архієпископа Климента, керівництво Сімферопольського СІЗО вирішило перевести його з одиночної камери в загальну. Мовляв, він не голодує, тож преференції у вигляді одиночки зайві. Володимир Балух після першого місяця голодування перейшов на вживання вівсяного киселю та сухарів. Після переведення в загальну камеру офіційно відмовився від вживання навіть цієї їжі та води. Сьогодні підконтрольний окупантам Роздольненський райсуд розглядав чергову сфабриковану справу проти кримського фермера-патріота. Засудженого раніше на 3 роки і 5 місяців колонії поселення за буцімто зберігання боєприпасів. Балуха тепер судять за нібито побиття начальника ізолятора. Сьогодні його допитували. Наступне засідання окупанти призначили на 2 липня. Он сильно похудел, да, но держался с достоинством. Рассказывал о неприязненных отношениях начальника ИВС к нему, о том, что периодически он оскорблял и его по национальному признаку и говорил, что нужно уничтожать. Плюс оскорблял мать, постоянно матерился и во время конвоирования периодически то падал специально умышленно на Балуха, то бил. Все о том, что были стойкие неприязненные отношения. Об этом Балух говорил.